Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім, хто налаштований на хвилі Українського радіо Запоріжжя та на телеканали UA Запоріжжя, вітаємо. Стартує телерадіопроєкт «Між нами». Як завжди, у цій порі разом з вами Олександр Пашненко та Елла Філоненко. Долучайтеся до обговорення наших сьогоднішніх тем і ви. Тож, як можна долучитися до нашого ютуб-каналу, знайшовши UA Запоріжжя? Або ж можна знайти нас і у нашому офіційному сайті zp.suspilne.media. Не забуваємо про студійний вайбер 095-22-20-356. Сьогодні у програмі ми поговоримо про сколіоз у дітей, а також про музичний онлайн-фестиваль для дітей. Про це та інше згодом після короткого блоку новин. Запорізька область посідає перше місце в Україні за посівами пшениці та гороху. За інформацією Департаменту агропромислового розвитку обласної держадміністрації, запорізькі аграрії у поточному році мають зібрати понад 960 тисяч гектарів ранніх зернових і зернобобових культур. У збиральних роботах аграрії планують задіяти більш ніж 2400 комбайнерів і понад 9 тисяч трактористів. Наразі по всій території області триває збирання ранніх зернових та зернобобових культур. За попередніми прогнозами, у 2021 році очікується валове виробництво зернових на рівні минулорічних показників. У рамках програми президента України «Велике будівництво» завершується капітальний ремонт першого поверху приймально-діагностичного відділення у спеціалізованій медико-санітарній частині міста Енергодар. Наразі тривають тендерні закупівлі на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Загалом ремонтні роботи завершені на 5 об'єктах – у Мелітополі, Васильівці, Бердянську, Пологах і Запорізькій обласній лікарні. Ще на четвертих роботах знаходяться на фінішному прямій – це Токмак, Енергодар і дві міські лікарні Запоріжжя 9 і міська лікарня екстреної та швидкої медичної допомоги. За державними будівельними вимогами, приймальні відділення мають бути інклюзивними, мати спеціальний в'їзд для інвалідних візків і необхідне медичне обладнання. Це все щодо новин на цю хвилину. І переходимо до обговорення нашої сьогоднішньої першої теми. Кожна четверта дитина в Україні має порушення постави, а 5-6 осіб із тисячі страждають на сколіоз, повідомляється на сайті Центру громадського здоров'я України. Які причини такої статистики, та як пасивний спосіб життя і надмірна кількість годин, проведених у сидячому положенні, впливають на поставу дитини? Про це говоримо із Валерієм Євдокимовим, лікарем-невропатологом-вертебрологом. Вітаємо вас в нашій студії, пане Валерію. Отже, насамперед, розкажіть, будь ласка, загалом, що таке сколіоз і як його батьки можуть самостійно діагностувати? Сколіоз – це, прежде всего, іскривлення позвонков бокової проекції з обов'язковою ротацією, тобто розворотом тіла позвонка. Это довольно-таки частая проблема, особенно которая встречается в последнее время. И она стала наиболее актуальной вот в последние года полтора, да, когда мы столкнулись с ковидным временем и карантином, когда дети наиболее максимальное время проводят самостоятельно за гаджетами, за компьютером и лишены какой-то регулярной физической нагрузки. Девочки болеют чаще, чем мальчики. Это где-то в 7-9 раз. Ну, прежде всего, связано с особенностями и с ранним половым созреванием. И, скажем так, сколиоз довольно-таки такая большая проблема, не только социальная и по состоянию здоровья, и имеет множество таких вот факторов и проблем. И даже психоматично дещо має. Естественно, потому что с таким ребенком, у которого выражен сколиоз, не хотят дружить, не хотят общаться, их избегают, и дети очень замкнуты в себе, и даже есть статистика по суицидальным состояниям. З якого віку можна діагностувати батькам самостійно, що у дитини буде сколіоз? Чи вже є сколіоз? Чи прогресує? Я завжди таким родителям говорю, ви можете самостійно, не дожидаясь осмотра педіатра, обнаружити у ребенка сколіоз. Що для цього потрібно? Для цього потрібно перше – внимательно за ним наблюдати. Як він сидить? Как стоит, сколько времени проводит за гаджетами, сколько у него выражено физическое развитие и сколько он уделяет времени сколиозу. То есть первое – это наблюдение. Второе – ребенка нужно раздеть. Разденьте ребенка и попросите его наклониться вниз, то есть достать руками пол. Если у ребенка на одной из сторон происходит такое легкое выпирание
возникает такое легкое мышечное напряжение и такая возвышенность, это говорит о том, что при наклонах происходит ротация тел позвонков и одна сторона выпирает. Это признак сколиоза, это так называемый симптом Адамса, который может каждая мама и папа проверить самостоятельно. Что тоді робимо, якщо, не дай Боже, у дитини виявили оці симптоми і все, що ви вище вже перечислили? Обязательно нужно обратиться вначале к педиатру, дальше он направит ребенка к профильному врачу, это может быть детский невролог, это может быть детский ортопед, и обязательно дальше лечение. Лікування на чому базується, які основні його принципи? Я хочу добавить по поводу діагностики. Значит, обязательно нужен рентгеновский снимок. Зачем? Казалось бы, да, вроде бы как мы уже видим сколиоз, но рентгенография позвоночника является не только диагнозом, но и вот той отправной точкой, от которой мы начинаем смотреть лечение сколиоза. То есть мы видим динамику. Если нет рентгеновского снимка, то трудно отследить, идет ли динамика, потому что визуально мы не всегда можем видеть. Стоит ли бояться рентгеновского облучения? Я думаю, нет, потому что, когда вы летите на самолете, допустим, там куда-то отдыхать, в Египет, да, или еще куда-то, то ту же самую рентгеновскую нагрузку, да, вот вы получаете как при полете самолета, так и при рентгеновском облучении ребенка. Но вы же не отказываетесь от лечения, от отдыха. Поэтому я не вижу каких-то страхов того, что вы получите дополнительное облучение. Это что касается диагностики. Так, теперь щодо лікування. Лечение прежде всего направлено, тут должен быть комплексный подход, он мультидисциплинарный, то есть над сколиозом невозможно работать самостоятельно. В эту программу задействовано несколько специалистов. Во-первых, это врач, который вас курирует. Да? Для чего нужен рентгеновский снимок? Во-первых, мы наблюдаем так называемые специальные параметры, которые видно на рентгене. Это может быть, во-первых, мы смотрим, сколько дуг, какой угол наклона сколиотической дуги, и обязательно есть такой показатель Руссини, который говорит нам о том, насколько произошло окостенение подвздошных костей. Если у ребенка уже произошло окостенение, то есть это то говорит нам о том, что прогрессирование сколиоза уже не будет. Если этого не произошло, то значит сколиоз может прогрессировать, но тогда и воздействие, лечебное воздействие в таком случае будет результативно. То есть пока он прогрессирует, его можно исправить. Обов'язково йдемо до фахівців. В домашніх умовах виправити ситуацію можна, наприклад, тими ж корсетами чи якимись іншими вправами. В інтернеті зараз дуже багато рекомендацій і різних лікарів можна завантажити і вдома проводити самостійно з дітьми. Я вважаю, що ні, це от несколько специалистов наблюдают. Во-первых, это необходим массаж. Массаж, да, направлен на снятие мышечного напряжения, которое формируется в зависимости от выраженности сколиоза. Это первое. Второе. Это занятие с инструктором-реабилитологом, который обучает специальным упражнениям, наблюдает за тем, чтобы ребенок правильно их выполнял. И, на мой взгляд, очень эффективно есть так называемая гимнастика Шрота, которая, это дыхательная гимнастика, она учит вот правильному дыханию и упражнениям, которые тормозят процесс, они вот таким образом расслабляют мышцы напряженные. Поэтому вот только комплексный подход позволит приостановить этот процесс. У нас є повідомлення, є просто від Олени, важкі шкільні портфелі призводять до проблем. Я думаю, да, потому что дети очень часто носят портфели на одном плече, происходит перераспределение нагрузки, и это тоже формирует так называемую сколиотическую осанку. Поэтому, если портфель носить, то только на двух плечах, вот ранец классический, да, с равномерным распределением нагрузки. Але ще якісь певні норми, скільки кілограмів, в якому віці дитина може підняти? Ну, я думаю, так? Это педиатр может подсказать, да, потому что вот таких тонкостей я вам не подскажу. То есть это не должно быть тяжело, не должно быть перекоса. Это не все учебники сразу носить. Мені хотілося ще уточнити з приводу корсетів. Вони можуть виправити ситуацію? Корсети можуть исправить. Какая задача корсета? Его, он фиксирует вот эти дуги, которые сколиотические, да, и не дает им прогрессировать. Поэтому одевается корсет. Это тяжелые степени, третья, четвертая, да, допустим, иногда вторая. И при правильном подходе, при всех гимнастиках процесс тормозится. Корсети підібрати можна самим батькам? Нет, у медичних, нет, закладах чи ні? Лише только звернутися врач, до лікаря, реабілітолог, який займається прицільно цією проблемою. Тобто, якби у нас багато хто займається, да, всім, но надо искать специалиста, который прицельно занимается сколиозом у детей. Якого часу буде достатньо, аби все ж таки затримати оцей процес або взагалі анулювати його?
Это процес длительный, и вот такое... Якщо, наприклад, на початковому стадії вчасно среагували? Процесс в любом случае занимает продолжительное время, и все зависит от того, какой сколиоз у ребенка. Если первая степень, это возможно быстрее. Если вторая, третья, то процесс длительный. И если мы к процессу полового созревания, да, и костенения точек выйдем, допустим, у пациента была третья степень, а мы выйдем ко второй, это потрясающий результат. То есть над этим надо долго работать. Что значит довго? Довготривалий? Це роки, місяці? Ну, я думаю, это не один год. Це болючий процес? Ні, ну це регулярний процес, от скажем так. Тобто треба, несмотря ні на що, хочу, не хочу этим займатися. Правильно дышати, делать розтяжки, упражнення, ходити на массаж. І, допустим, якщо ви какой-то курс массажа пройшли, да, на этом закончилось, то здесь уже самодисципліна і правильне виконання вот, упражнень. Якщо сколіоз не лікувати, то до яких наслідків це може призвести? Во-первых, все зависит от того, вот ученые до сих пор бьются, какая причина сколиоза, и до сих пор непонятно, но однозначно от 80 до 100%, ну, то есть практически каждый, да, сколиоз прогрессирует. Темпы могут быть абсолютно разные, это могут вообще ничего не измениться, и это может быть медленно прогрессирующий сколиоз, да, допустим, 10-20 градусов нарастания за всю жизнь. Это может быть крайне агрессивный сколиоз, когда 1-2 градуса ежегодно увеличивается дуга. Поэтому вот если, допустим, это быстро прогрессирующий сколиоз, то, конечно, он приводит прежде всего к патологии внутренних органов, да, это сердце, это желудочно-кишечный тракт, это легкие. У таких детей нарушается функция внешнего дыхания, им тяжело дышать, у них снижена жизненная емкость легких, это проблемы с сердцем. Так называемый формируется вот этот сердечный горб. И поэтому вот это затрудняет функционирование. Від Андрія повідомлення: у мого сина сколіоз. Чи може він займатися спортом? Я всегда пациентам таким рекомендую, что спорт нужен однозначно. Опять, мы исключаем тяжелую атлетику, да, вот там гири и все такое, но спортом нужно заниматься. Вопрос каким, да? Я считаю, что любым, но регулярно. Яким це будь-яким? Ну, от, ну, яким, давайте, яким, да, не можна точно, от, окрім важкої атлетики? Допустим, якщо у ребенка сколіоз, да, такі, то вот, бокс, басейн, ривкові техніки, тяжела атлетика, підняття тяжести – це исключено. Плавання, бег, вот легка атлетика, ходьба. Дома що можна замінити? Оце все, що ви перерахували, ці всі види спорту. Якась, можливо, просто примітивна зарядка може теж допомогти. Зарядка? Адже батьки завантажені, і не у всіх є час після роботи водити дітей до секції. І я думаю, що це одна теж із причин, чого у дітей у нас, да, прогресує сколіоз. И проблемы с поставой. Я считаю, что достаточно посетить вот инструктора-реабилитолога, который бы показал правильные упражнения на снятие тонуса напряженных мышц. Это должны быть простые упражнения, чтобы ребенок их освоил, повторил и дальше дома занимался. То есть здесь главная задача – это регулярность, а не бросать через там 2-3 недели, если надоело или не хочу заниматься. Отже, друзі, фізичні вправи, здоровий спосіб життя – це запорука успіху. А якщо проблеми виникли, то треба звертатися до лікаря. На цьому наголошував Валерій Євдокимов, лікар-невропатолог, вертебролог і гість нашої першої студії. Наша студія перша закінчується. Не перемикайте, за мить стартує друга. І буде дуже багато цікавого. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Ну що ж, друзі, продовжимо ефір на Суспільному мовнику. Ще раз нагадаємо, що це програма «Між нами». Ви можете долучатися до нашого ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя», наш офіційний сайт zp.suspilne.media. І не забуваємо про студійний вайбер 095-92-00-356. У другій студії нашої програми ми дізнаємося подробиці щодо онлайн-конкурсу для дітей. Та насамперед короткий блок новин. Бренд острова Хортиця, який він має бути, відповідь на це питання охочі знайдуть сьогодні, 9 липня, о 13:30, під час четвертого етапу дискусійної платформи «Хортиця. Видатна історія, велике майбутнє». Відбудеться презентація нового цього ж бренду. Дискусія відкрита для всіх та відбудеться онлайн на базі громадської організації «Запоріжжя платформа спільних дій». Аби взяти участь, треба лише зареєструватися за допомогою Google форми. Після реєстрації ви одразу отримаєте посилання на Zoom-конференцію. У суботу, 10 липня, поруч із каскадом фонтанів
ветеранів райдуга відбудеться перше тренування в рамках проєкту «Про спорт». Комунальна установа «Запорізький обласний центр молоді» Запорізької обласної ради запускає проєкт «Про спорт», спрямований на те, щоб довести, як вести спорт у своє життя, правильно харчуватися і дбати про власне здоров'я, насправді не так виснажливо, як здається. Своїм прикладом та знаннями з учасниками поділиться Інга Наникіна, професійна легкоатлетка. Це все щодо новин. Переходимо до обговорення нашої другої студії. У Запоріжжі стартував дитячий онлайн-конкурс «Фанк-рок Етно Мюзик Фолк Хор та Унсіті Біг Бенд». Про особливості його проведення, а також хто може взяти в ньому участь, говоримо із фронтменом гурту «Хор» та Юрієм Юрченко. Пане Юрію, вітаємо вас в нашій студії. Вітаю, дякую за запрошення, дякую за те, що ви зацікавлені в українській музиці, в авторській музиці. І саме дійсно цей проект, гадаю, теж буде цікавий слухачам. Така дуже довга назва цього проєкту. Це, щоб привернути увагу, мені здається. Це, щоб привернути увагу, так? А в чому взагалі суть і який основний меседж? Мабуть, така довга увага. Знаєте, коли нас питають, в якому стилі грає гурт «Хор», я, в принципі, можу теж багато слів казати і пригадувати багато стилів музиці, тому що, в принципі, там якимось одним окремити, відокремити неможливо. Історія чимала гурт. Так, і зараз ми взагалі там працюємо над новим саундом, але це зараз там не про це промова. Деякий час тому ми поспілкувалися з City Big Band-ом, відомим колективом в нашому місті Запоріжжі, муніципального театру танців, і вирішили, що нам треба щось зробити спільне. Це, мабуть, ще й пішло від того, що зараз змінився саунд гурту, хорта з'явилися духові, а в нас є такий класний біг-бенд у місті. І вже після цього народилася ідея зробити спільну програму, але ми пішли трохи далі і вирішили, що якщо нам робити спільну концертну програму, треба зробити якусь ще і соціальну, і музичну місію. Давайте скажемо великим словом. І долучити дітей. Тут коротенько хочу сказати, що я коли перше потрапив до музичної студії, це було там в середині 90-х років, і я не пам'ятаю, це було це випадково чи цілеспрямовано, але ми потрапили на концерт туру «Червона рута 95» усією студією. І саме після цього я особисто пам'ятаю, що вирішив, що мені треба займатися музикою. І не просто музикою, а сучасною українською музикою. І ось ми теж хочемо, щоб діти, які займаються музикою у спеціальних закладах або, може, у якихось аматорських гуртках, теж потрапили на цю подію і вирішили, що їм треба щось зробити для української музики і особливо для авторської. Тому що у музичному середовищі, якщо ти є ще автором, то ти взагалі вже є офіційним профі. Це конкурс, не фестиваль. Це конкурс. Можна подавати заявки, так? То які давайте до умов конкурсу? Все можна прочитати, звичайно, на пабліках у Фейсбуці, на сторінках гурту і City Big Band муніципального театру танцю. Але якщо коротенько, треба, щоб ви були віком від 9 до 17 років. Ви грали на музичних інструментах, перелік теж там є указаний, але це інструменти, які звучать у класичному біг-бенді. Або бути вокалістом, теж добре співати, треба музичний фрагмент, там, з хвилинку. Надіслати. Надіслати. Є пошта проєкту, туди можна відправити своє демо. Це, в принципі, у супровіді мінусовки можна заспівати або заграти. І вже від цієї майстерності ми будемо відштовхуватись і запрошувати дітей прийняти участь у проєкті. Вони будуть мати можливість або з нами заспівати, а може хтось читає реп, ще й зачитати під ці пісні, або у складі City Big Band зіграти з професійними музикантами. Це така нагорода переможцям буде. Я вам скажу так, для кожної творчої людини вихід на сцену – це вже нагорода. А скільки ось цих переможців може бути? Це лише ми зараз так для себе вирішили, що це буде там 10 дітей, які приймуть участь у концерті. Хто буде обирати і за яким принципом? Адже діти – це така вразлива категорія, яка може ображатися, що чомусь не їх вибрали, і саме після цього можуть просто забути про музику. Я вам так скажу, що більш вразлива категорія, мабуть, навіть не діти, а їх батьки, якщо так пожартувати. Ви ж розумієте, конкурс – це таке умовне слово. Ми хотіли просто дати талановитим дітям можливість побачити себе на великій сцені у великій кількості професійних музикантів і просто загорітися музикою. Це основний меседж цього проєкту. Сам концерт буде вже восени 30 вересня
Чому зараз стартував конкурс з 5 липня до 5 серпня, щоб була можливість майже 2 місяці підготуватися. І щоб дитина, яка вийде на сцену, вона себе добре почувалася, ми її підтримали, і це все було органічно. Тому що це є ще й авторський матеріал, це не просто вокальний конкурс, куди ти вийшов, заспівав відому пісню, і всі зразу від тебе це відчули. Коли ти працюєш з авторською музикою, тобі потрібно декілька бар'єрів подолати. Тобі дуже легко вийти, заграти якусь відому мелодію, будь-яку, хоч навіть класичну або сучасно популярну. А коли ти виходиш з авторським, ти, ну, якщо ти досягаєш успіху, це подвійний успіх, тому що ти просуваєш свою творчість. Мені здається, що взагалі це саме є цінним і це є кайф. Чи потрібна згода батьків? Якщо дитина, наприклад, сама надіслала відео, а батьки про це не знають. Ну, я думаю, що, ну, по-перше, до заявки додається координат, як можна зв'язатися. І ми будемо, звичайно, це все з'ясовувати, щоб була згода батьків, щоб вони були не проти, що дитина займається музикою, вона хоче прийняти участь. І, ну, зазвичай на такі конкурси без батьків або без керівників гуртків, де займаються діти, ніхто не приходить. Ну, і тут ми вже спільними авторськими групами гурту «Хор» та «Сіті Біг Бенду» виберемо тих дітей, з ким би ми хотіли попрацювати на цій сцені. Літній цей період обрали ж, певно, теж не даремно. Зараз канікули. Можливо, це теж ще зараз нагадати дітям, щоб можна відірватися від гаджетів, а займатися творчістю і взяти участь у цьому конкурсі та ще й перемогти. Так? Ну, чи не думали про це? Цього не було одного із яких пунктів, чого, ну, проводиться саме влітку. Про це, мабуть, думають усі батьки, як відірвати своїх дітей від гаджетів. Але для мене головне, щоб насправді ходити до школи, навіть до музичної, це є щоденна праця і вона необхідність. І необхідність для дітей. Я пам'ятаю, як я теж ходив в школу, ти перший тиждень, коли засумував після канікули всіх рад, і бачите, потім знову школа. І з музичною теж саме. Але якщо змінити середовище від класичного навчання до там естрадного і те, що ти можеш виходити, ось це головне. Ось це після цього з'являється іскра. Бажання. Якесь бажання щось робити, навчатись чомусь новому. Можна грати не на одному інструменті, а взагалі на декількох. І навіть трошки раніше там потрапити до якогось вже більш вищого навчального закладу, стати аранжувальником. Але треба для цього якийсь поштовх. Просто так це не виходить. Ну, я ось так пригадую на власному досвіді, що воно так і було, і так і є. Це, треба десь виступати, треба когось слухати, і після цього ж якісь народжуються вже свої ідеї. А якщо в тебе бажання як музиканту просто навчитися і там грати у кавер-бенді, ну це класно, це професійно, це круто. Але на цьому творчість не закінчується. Ми хотіли б, щоб люди, і діти, і музиканти писали власні пісні, щоб з'являлися майданчики, як, наприклад, наш концерт «Майбутній», що це події, що люди прийшли і бачать, що якщо я щось буду писати своє, в мене є можливість виступити на великій сцені, а не просто десь переспівати чусь пісню. Я можу зі своєю піснею вийти на велику сцену, навіть якщо я дитина. Чи далі буде гурт «Хор» та «Сіті Біг Бенд» працювати з цими учасниками? Вже поза концертом. Ну, у нас програма з 12 пісень буде складатися. Що буде після цього? Давайте зробимо цей період, цю програму, а після цього вже, звичайно ж, ми хотіли, щоб все одним благодійним концертом це не закінчилось. І цей проєкт мав продовження, щоб ми змогли його презентувати і на інших сценах великих, як запорізьких, так і не тільки. Ми б хотіли б з цією програмою і зробити гастролі, як у нас вийде. Ну, це, як то кажуть, вже по дальших планах. Головна мета зараз, в принципі, зробити цей благодійний концерт, зробити, ну, ви ж питали про нагороду для дітей, зробити ще телевізійну зйомку, тому що цей проєкт є ще й телевізійним, буде що подивитися і буде що показати, тому що, ну, взагалі український контент на телебаченні – це теж окрема тема. Нам хотілося, щоб українська авторська музика теж була у медійному просторі, як радіо, так і телевізійному, тому що це
теж одна мета цього проєкту. Будуть певні вимоги до відеоробіт, ви зазначили. Чи будете враховувати те... У нас дуже коротко, 10 секунд. Коли будете оцінювати роботи, чи будете враховувати те, що не всі діти можуть використати наповну свої можливості, бо дехто знаходиться поза містом, ну і так далі. Мені здається, що сучасні комунікації роблять будь-що завгодно. Тому якість там відео, чи якісь фонограми, якщо дитина добре співає або грає, мені здається, що і так зрозуміло, навіть на це не глядачу непрофесійному. Ну що ж, друзі, тепер ви знаєте, чим зайнятися і, власне, чим зайняти ваших дітей. А ми на цьому будемо завершувати програму «Між нами». Про музичний конкурс ми говорили з фронтменом гурту «Хор» та Юрієм Юрченко. У студії працювали Олександр Пашненко та Елла Філоненко. Вдалих вам вихідних, на все добре. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».